6 серпня переповнені баки сміттям вздовж вулиць села Ключерки, що під Мукачевом. Мало того, що неестетично виглядають, а ще й сприяють антисанітарії. Адже в таку спеку непотріб розкладається швидше, супроводжуючись смородом. Вже третю неділю не вивозять сміття. Ми платимо, у мене стільки квитанцій зараз по 72 гривні. Платимо, нічого не, ніхто не вивозить, нічого ніхто не говорить. Говорять, що давайте до Мукачева прописку, і тоді ми рішимо все остальне. Це несправедливість. Казали наші голові сели, що якщо ми не згодимося приєднатися до Мукачева, то в нас не будуть забирати мусор, і так вже два тижні нам не забирають від нас мусор. Мухи вже такі літають, що люди почнуть скоро їсти. І за що? Та ви дивіться, люди вже не знають, куди його класти, той мусор. Куди вивозити мусор? На дорогу немаш, бо ганьба і гріх. Куди? У АВІ, туди їм у контору вивозити? Або куди вивозити мусор? Це давлення на людей, або що це таке? Не хочуть, значить не приєднуються. Це цивілізована держава європейська вже. У Європі таке десь є, в Чехії, в Німеччині. Є десь таке? Нема такого. А чого у нас таке є? Це насильство. Це не договоренність якась з людьми, а це насильство. Що? Голова села Ключерки підтвердила, що сміття справді не вивозять. Причому це вже вдруге за останній місяць. Перший раз проблему вирішили, як це було, згадує Зоряна Павлик. Попросила пояснити Володимире Мерів, скажи мені, будь ласка, в чому справа? Була десь така мова, що напевно нам потрібно задуматися. Нічого. Зараз колективним зверненням громадяни звернулися до Володимира Емериховича Фехтела, як районного депутата, якого обирало село. Будь ласка, допоможіть вирішити це питання. Поки відповіді також немає. Так само, як немає досі пояснення причини відмови вивезення сміття у жителів села Ключерки від АВІ Мукачево, з якою люди безпосередньо заключили договір і сплачують за послуги. Директор товариства АВІ пояснює, що мені заборонили на полігон вивозити ваше сміття. Чому заборонили? Бо знайшли біологічні відходи. Яким чином знайшли біологічні відходи? Є акт складений, що ви знайшли біологічні відходи. Чи як ви це зафіксували? Мовчить. Знову, Володимир Володимирович, чи будуть вивозити сміття? Я не можу нічого зробити. Ідіть перепросіть, ідіть поспілкуйтеся, нехай вам дозволять вивозити сміття. А з ким поспілкуйтесь? От із мерією. Тому що вони орендують полігон для вивезення сміття та утилізації, тому ваше ключерківське сміття не приймають, ідіть домовтеся. Я не маю домовитися, я не маю з ким домовлятися, тому що заключили договори з АВІ Мукачево, особисто громадяни. Спробували додзвонитися до очільника АВІ Мукачево, аби почути, як то кажуть, з перших вуз, чому не вивозять сміття в Ключерках. Поки що технічні причини. Все наполамано, так що не можемо дати. 8 серпня. Ця жінка в червоному, яка тікає, Масалова Душка Васильівна, керівник Мукачевського комунального підприємства «Чисте місто». Сільська голова села Ключерки разом із громадою прийшла до неї із питанням. Чому із їхнього села третій тиждень не вивозять сміття? Проте слухати людей Душка Васильівна, вочевидь, не схотіла. Поспілкуватися вдалося із заступниками міського голови. Від нас не забирають ключерок сміття, а від Мукачева. Тому що воно скеровується на те, що полігон не дозволяє його утилізувати. У мене інша інформація. Яка? У мене та інформація, що не пам'ятаю, коли на минулому тижні чи коли були знайшли біологічні відходи. І зараз наше комунальне підприємство «Чисте місто» разом з АВІ виясняють, коли це було, який автомобіль вивіз. Я думаю, що до кінця дня… Який час має бути для вияснення? Вже три тижні не вивозять сміття. Чи достатньо три тижні на вияснення цих… Зараз тікав з Душкою Васильовною ступеньками, двоє втікали від нас, від того, щоб нам пояснити. Сільський голова каже, також зверталися за поясненням, чому з села не вивозять сміття до керівника АВІ, компанії, яка займається вивезенням твердих побутових відходів. Він нам показав лист від комунального підприємства «Чисте місто», в якому було написано, що все ж таки знайшли біологічні відходи і тому призупинено на деякий час утилізацію сміття села Ключарки. Керівника «Чистого міста» все ж таки змусили дати пояснення, проте, за словами сільської голови, відповідь не надто чітка. Душка Васильна, скажіть мені, будь ласка, чого не вивозять сміття? У вас знайшли біологічні відходи у вашому сміттю. Як знайшли? Де знайшли? Мішок, там у мішку була й кішка, і всяка всячина. Ми його відклали, але потім ми його повернули тій машині, яка забрала. Та скажіть, ви зробили біологічні якісь досліди, чи ви просто відклали, потім відправили? Щось тут трошки не те. Так, у мене
9 серпня. Жителі села Ключерки, як зазвичай, у четвер – це день вивозу сміття. Згідно умов договору з АВ Мукачево, повиносили контейнери на узбіччя доріг. Це не забирають. Я не знаю, будуть брати, не будуть. Немає в мене ніякої інформації. А мусор треба забирати, бо що ж розводяться хвороту всякі, бацило і взагалі. Голова села наша робить все для того, щоб вирішити цю проблему. Ну, будемо бачити, чи як вирішиться це питання. Баки повиставляли. АВЕ, на мій погляд, діє неправомірно у цій ситуації. І питання мусить вирішитися якнайшвидше, при тому, тому що це вже 3 тижні. І на мій погляд, якщо буде позов до суду села, то має все-таки вирішитися питання у користь людей. Повиставлялись ми, є надія, але сумніваємося. У нас вчора сусід попитався запалити, приходила пожежна і все. І що, у нас гараж рядом і мало не згорів. Добре, що пів колодязя води викачали, просто ви потушити. Я думаю, то все у них просто якби тиск до нас, щоб ми об'єднувалися з Мукачевим. Додзвонилися до АВ Мукачево, де повідомили, що вивезу сміття нині не буде. Для коментаря звертайтеся офіційно, пишіть запит. А лист із поясненням відправили на сільську раду. У документі написано, 20 липня 2018 року ММКП «Чисте місто» при здійсненні захоронення твердих побутових відходів, вивезених товариством АВ Мукачево, із території Ключерківської сільської ради було виявлено біологічні відходи, які є забороненими для захоронення на полігоні. Станом на 9 серпня не встановлено джерел або причин появи біологічних відходів. До з'ясування фактів товариство АВ Мукачево не має можливості надавати послуги споживачам Ключерок. За цих обставин 9 серпня планове вивезення відходів не здійснюватиме. Проте до листа не додається жоден документ, де б фахівці засвідчили факт наявності біологічних відходів. А тим часом сміття залишається невивезеним. В сміттєвих баках жахи. Просто гніє вже, сміття вже гніє. Люди не терплять цьому, вивозять свої канави, спалюють. Екологічна буде катастрофа. Якщо є укладена угода, є укладена угода із ключарками з фірмою АВ, вони мусять дотримуватися і вивозити сміття. Інакше, ну, це можна звернутися в суд або, ну, швидше до правоохоронних органів. Це підстав відмовитися забирати сміття абсолютно немає, тим більше, що це сюди звозять з інших районів сміття. Коли сміття із села, вулиці якого починають бути схожими на антисанітарію, почнуть вивозити, відповіді ніхто не дає. Жінка каже, їх усюди ігнорують та уникають. Розмовляючи зараз із заступниками, у мене лише було одне до мене питання таке, а чого ви не зробите в себе полігон? Ну, я якось відповіла, що ми можемо зробити полігон, але в процесі, якщо ми хочемо об'єднуватися і хочемо забудовувати десь там все ж таки квартали, об'єднуватися і розвивати інфраструктуру, той полігон там буде просто не потрібен на тій землі. Крім того, на Мукачевщині полігон твердих побутових відходів функціонує на околиці села Форнош, на землях, які відносяться до Верхньокоропецької сільської ради. Варто додати, що полігон дали у користування місту за умови, що на нього вивозитимуть сміття із Мукачевського району. Державне як постійного користування має Мукачевська міська рада, який ще в 2005 році розпорядженням голови адміністрації було відведено земельну ділянку 12 гектарів. Скажіть, будь ласка, 71 гривень, який зараз ми будемо сплачувати, включена сума оренди полігону? Обов'язково, Зоряна Пальна, тому що мені виставляють рахунок, я його сплачую за полігон, а з вас я утримую ті кошти. Так що чому мерія, ну, так вважається те, що вони орендатори орендують просто ту земельну ділянку під утилізацію сміття. І вони якоби керівники царьки.
Місцеві жителі та представники сільської ради стверджують, це тиск з боку міської влади на жителів Ключорок, більшість яких і на громадських слуханнях, і при письмовому опитуванні відмовилися об'єднуватися з містом Мукачевом. Нагадаємо, в результаті опитування жителів села 900 проголосували проти приєднання до Мукачева і лише 300 за. Нагадаємо, згідно закону, об'єднання має відбуватися виключно на добровільних засадах. У жителів виникає питання, невже цього не знає мер Мукачева. Мають власне бачення на це і в обласній адміністрації. Це причому дуже брутальний тиск. Сільська рада Ключорок буквально півтора тижні прийняла рішення на сесії про відмову входження в ОТГ до Мукачева, і тепер ми маємо... Крім того, жителі села категорично заперечують інформацію, оприлюднену у ряді ЗМІ, про те, що нібито вони погодилися на приєднання. До якої низості влада, міська влада дійшла, щоб людей так шантажувати із цим приєднанням? Це не добровільне приєднання, а це якесь приєднання добровільно-примусове. А може вони нам ще газ відріжуть, може нам електрику виключать? Це які методи? Методи 30-х років? Це може 17-го року. Все ж таки, це тиск, і це я бачу не останнє, тому що перший тиск – сміття, другий тиск буде дитячі навчальні заклади. І це вже не вперше. Минулого разу ситуацію показово вирішив депутат Мукачівської районної ради від села Ключорки Володимир Фехтел. Проте цього разу на численні звернення голови та жителів села реакції нуль. Повинні вирішити. Я вже не буду за них голосувати. Вони нічого не зробили. І нічого не зроблять, то як в Верховній Раді кнопкодави. На то є депутати, на що ми їх збирали, щоб вони це все рішали. А вони чим це займають? Своїми ділами. Ну, ніхто не хоче ні за що відповідати. Могли б вирішити. Зверталися до... Діти ходили в садик у школі, в городі. Ну і було, що прийшли діти, нам сказали, що ви не можете ходити. Ну і що? Нічого, ми сходили на мітинг, щоб договорилася районна рада із міським, щоб їм не могли поділити гроші. Ну от так вони між собою тепер мають договорюватися. Просто вони хочуть руками людей зробити то все. Жителі села не розуміють, чому до них ставляться представники єдиного центру, представник села в районі Володимир Фехтел, очільник фракції єдиного центру в райраді, народний депутат, за якого голосували жителі села, лідер єдиного центру та мер Мукачева, обраний від цієї ж політичної партії. Це от як в цій байці, хто судді буде, вони би мали захищати інтереси своїх виборців, бо вони, я думаю, захочуть іти наступного року у парламент від цього ж округу. Їм треба буде переконувати людей, чому вони мають голосувати за них, а не за когось іншого. Варто додати, що село Ключорки не дотаційне, має доходи, а ще й 40 гектарів неприватизованих вільних земель саме у сторону Мукачева. Що цікаво, якщо не приєднається Ключорки, не вдасться приєднати сусіднє село Давидково. Про ситуацію з добровільно-примусовим приєднанням навколишніх сіл до міста над Латорицею знають і в області. Ця проблема буде знята однозначно, просто питання часу. Чи це треба, щоб селяни просто привезли перед ратушею, висипали сміття, кілька вантажівок, чи це треба буде от такий мітинг, як був, коли Мукачево відмовилося фінансувати ПТУ і потім все-таки заплатило, чи якимось, чи вони самі зрозуміють, чи так не варто, що це тільки зворотній ефект дає і відштовхує людей. І показує іншим, що з Мукачевим, з міською владою, краще взагалі не мати справи. Жителі ж сподіваються, що здоровий глузд переможе. Чиновники не ховатимуть голову в пісок. Проблему з сміттям вирішать цивілізовано. А ситуація з приєднанням владнається у рамках закону, і думка громади стане вирішальним чинником.